Які тварини найхитріші? Друзі, пропоную вам дізнатися про найхитріших і спритніших тварин. За деяких обставин вони можуть дати фору навіть людині. Зозуля. Підкидаючи яйця в чужі гнізда, зозуля цим вигадала геніальне рішення для виживання потомства. Зозуля обирає такі сусідські гнізда, де власні яйця підійшли б як за розміром, так і за кольором. Після появи на світ зозуленя поводиться цілком адекватно, так само, як і зведені брати і сестри. А прийомні батьки змушені годувати підкидька, навіть якщо він у 10 разів більший за інших пташенят. Орангутанг. Всім відомо, що ці тварини мають високі показники інтелекту. Вони здатні створювати знаряддя праці, використовувати їх, приймати складні поетапні рішення. Головну проблему для доглядачів зоопарків є здатність орангутангів відкривати навіть найхитріші замки. Але з цього можна отримати вигоду. Тепер усі замки та запори у зоопарках проходять попередню атестацію у кмітливих приматів. Вінгінський опосум. Головна хитрість опосума полягає в умінні вдавати мертвих. Він настільки достовірно це провертає, що хижаки намагаються оминути тушку. Вся справа в тому, що в стресовій ситуації маленьке звірятко падає, залишається нерухомим і починає смердіти, як справжня падаль. Подібна їжа навряд чи зацікавить якогось хижака. Храмові лангури. Лангури Ханумана, як правило, живуть по всій Індії біля храмів. Їх вважають священними тваринами. Своїм ім'ям вони завдячують богові Ханумана – сміливому, сильному та хитрому. Мавпи хоч і миролюбні, але весь час намагаються щось тягнути. При цьому їм все сходить з рук, адже вони священні. Світлячки. Зазвичай світлячки використовують свою здатність, що світиться, для залучання партнера. Саме цю здатність і перейняли деякі хижаки. Вони відтворюють подібне мерехтіння, щоб залучити потенційну жертву собі на вечерю. Грифова черепаха. Серед черепах є й хижаки, наприклад, як гриф-черепаха. Для полювання ця тварина використовує свій язик, який схожий на черв'яка. Черепаха лише відкриває рот, ворушить язиком і чекає, поки якась дурненька рибка потрапить на приманку. Гусениця. Щоб вижити в умовах довкілля і урятуватися від ворогів, гусениці приймають різні форми, тим самим зливаючись квіточками, гілочками, травинками. Однак серед них зустрічаються й такі, хто віддає перевагу іншим способам маскування. Так, деякі відлякують хижаків своїм яскравим забарвленням, дивними наростами або лякаючими щетинками. А хтось навіть вживає в їжу отруйні рослини. У результаті вони перестають бути апетитними для мисливців. Хамелеони. Ця тваринка прославилася своєю дивовижною здатністю змінювати колір, але зміна забарвлення служить не тільки захистом від ворогів. Шкіра хамелеонів є своєрідним способом комунікації. Хамелеони таким чином виражають гнів, страх, залучають протилежну стать і відлякують конкурентів. Пацюк. Багато хто здивується, побачивши щура у списку найхитріших істот, адже для всіх вони лише просто гризуни. Насправді не варто так недооцінювати цих маленьких хвостатих істот, адже вони мають різні надзвичайні здібності. Пацюки дуже кмітливі, вони можуть пролазити навіть у найнедоступніші місця. Їх біг може досягати швидкості в 10 км за годину. Вони гризуть все, що трапляється на шляху, завдаючи тим самим величезних збитків. Так в Америці ці гризуни пошкодили проводів на мільйони доларів. При цьому їхня популяція дуже масштабна. Тільки в Нью-Йорку їх понад 70 мільйонів. Лисиця. Практично у всіх народних казках та приказках лисиця представлена як руда хитрюга. Прикладом кмітливості цих тварин може стати американська лисиця. Її улюбленою їжею є яйця великих птахів, зокрема нанду. Лисиця вичікує слушний момент, поки гніздо залишиться без нагляду, потім підкрадається і дістає здобич.
Так, яйце досить велике, і в пащу його взяти не виходить. Руда шахрайка штовхає його носом до найближчого каменю, де яйце розбивається, а вміст випивається. Щупальценосна змія. Ще її називають герпетоном. Прісноводна змія, чия особливість полягає в парі щупальцеподібних виростів, покритих дрібною лускою. Також на шкірі герпетону ростуть водорості, які допомагають маскуватися та успішно полювати на риб. За допомогою щупальців змія вловлює рухи риби у воді. Відчуваючи наближення видобутку, змія, що зігнулася, починає злегка колихатися. Риба кидається навтьоки, і в цей час герпетон швидко повертає голову так, що видобуток сам пливе в пащу. На атаку у неї йде не більше 15 мілісекунд. Полювання завершується успішно у 8 із 10 випадків. Ворони. Притаманний їм розум та кмітливість, ці птахи неодноразово підтверджували дивовижними вміннями. Наприклад, вони освоїли мистецтво переходити жваві траси з допомогою світлофорів і добувати собі їжу з допомогою машин, що проїжджають. Поки горить червоне світло, птахи розкладають на смузі дорожнього руху горішки, для того, щоб вони розкололися під колесами автомашин. Потім, дочекавшись перерви у русі, птахи радісно збирають горіхи. Ворони вміло співпрацюють один з одним. Вони можуть об'єднуватися у зграї для того, щоб забирати їжу у людей або інших тварин. Крім того, ці розумні птахи можуть осягнути мистецтво використання найпростіших знарядь праці. Знайдений цвях птаха відразу пустить в діло. Почне витягувати з його допомогою комах, що заховалися під корою дерев. Любі друзі, а яку з цих тварин ви вважаєте найхитрішою? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь. А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.